Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Мабуть, не вистачає нам у житті гострих почуттів, якщо екстрим такий популярний, що є найзапитанішим. Запитаємо у гостя, який прийшов до нашої студії. Це експерт з екстремального відпочинку Ігор Назаренко. І сам по собі екстремал, тому що Ігор випробував на собі усе, що тільки є на сьогоднішній день. Тож дуже раді вас вітати, пане Ігорю. Через вас, як то кажуть, пройшло багато людей, і кожного разу вони хочуть чогось такого гостренького в своєму житті. Як ви думаєте, чому саме це є таким запитаним на сьогодні? Да, верно, спасибо. Но людям всегда хочется каких-то новых эмоций испытать, хочется сменить обстановку от ежедневных рутинных действий, когда ходят работа, дом или в гости, нужно еще и по выходным там, или хотя бы раз в месяц выбираться на какие-то совершенно новые для себя места и получать новые эмоции, получить адреналин и, может быть, вдохновиться какими-то новыми идеями, свершениями, и оно потом улучшает качество жизни в целом. Уже не так страшно. Вже і не так страшно, звісно, да. І вже, можливо, якісь буденні, повсякденні турботи, над якими ви хвилювалися, вони здаються не вже не такими страшними. Да, це все, оказується, мелочі по сравнению з тим, що можна іспитати в екстремальних Що ви пережили, так? Пане Ігорю, ну от що найтаке, найважливіше було? Можливо, ви боялися чогось? Чи все вдалося і все так вийшло одразу? Чи це там парашут, чи це там пароплан, чи, можливо, якісь види стрибків. Що на вас вплинуло найбільше? Самые страшные вещи происходят и больше всего запоминаются, это когда что-то идет немножко не так, не по плану. Поэтому, конечно, когда просто прыгаешь с парашютом, это одни эмоции. А когда немного начинает заворачивать, да, или у меня было не раскрытие на седьмом прыжке с парашютом, купол завернулся в форму, и так 360 градусов носит. И це жах просто. Там, борешься, и потом делаешь отцепку и открываешь второй парашют. Вот такие вещи запоминаются на всю жизнь очень плотно. И ты понимаешь потом, насколько важно уделять время и усилия проверять всю безопасность, чтобы все было четко. Ну, это же виклик. Это виклик життю, можно сказать так. Это уже межує с здоровьем, навіть с життям, с порятунком себе. Да, но это осознанный шаг для того, чтобы получить яркие впечатления. То есть нужно быть готовым, что иногда может что-то пойти не по плану. И морально себя к этому подготовить, физически подготовить. И после этого тогда легче все переносится. Да, мы понимаем, что такие случаи крайне редки, но нужно быть к ним готовым. Вам же есть что втрачати. І є люди, які про вас дбають, хвилюються і знають, що така робота у Ігоря, а він все одно йде туди кожного дня. Да, є сім'я, двоє дітей, і в початку це, звісно, дружина, мабуть, там не знаю, хвилюється кожного дня, так? Уже ні. Уже нет. Вначале, когда это было 10 лет назад, еще и родители говорили, ну что, как можно прыгать с веревкой там с 16-этажного здания куда-то вниз над землей? Ну это же страшно, и зачем? А после этого, когда это становится работой, то понимают, что ну да, все нормально, все безопасно, все хорошо. Страховка. Наскільки вона є важливою для кожної людини? І чи потрібно дбати про неї дуже ретельно, окрім інструктора, який вам допомагає з нею розібратися? Чи ви самі додатково собі вкладаєте якийсь комплект? Ну не знаю, що ви ще для себе готуєте? Если говорить о страховке, допустим, как запасной парашют, то, конечно, он идет обязательным пунктом. И, или если это там прыжки с веревкой или параплан, то всегда есть что-то запасное, что страхует. Там, в веревочных системах используются дополнительные карабины, дополнительные веревки. И все всегда предусмотрено на случай, если идет обрыв, либо что-то случается не так, то есть чтобы страховочная система сработала. Если говорить про страховку, которая компенсирует потом повреждения физические, то это на усмотрение уже каждого. Шолом, может, якийсь там, так, если можно впасть, может, какие-то захисні, там, не знаю, на ликте, на колено, что-то такое. Вот. Да, это всегда обязательно используется. Там, где можно повредить или есть шанс повредить колени, локти, это все должно защищаться. Будь то мы катаемся даже на квадроциклах, гидроциклах, на всем чем угодно, одеваются полностью защитные системы. Чтобы не было даже рисков.
Так, люди переважно йдуть щасливі, задоволені. Ну, це я знаю вже, що ви продумали все до дрібниць, на собі випробували, вже більше 10 років тренуєтесь кожного дня. Тобто вже не так вже і страшно, вже не такий і екстрим, тому що ви до нього звикли. Але люди, які приходять вперше, їм, мабуть, все в новинку, їм все цікаво і, звичайно, викликає азарт і захоплення. До чого найбільше хочуть повертатися і що найзапитаніше на сьогодні? Самые популярные события как раз не те, которые люди возвращаются регулярно. То есть, допустим, прыжки с парашютом или полет на параплане. То есть к ним люди идут долго, очень долго принимают решения. После этого совершают один прыжок или одиночный, или тандем. И чаще всего это бывает 1-2 раза в жизни. То есть, несмотря на то, что это самые популярные услуги, но люди их испытывают редко. Чаще возвращаются к более спокойным. Допустим, там, прогулка на каяке или сапе по воде. Сюда можно ходить каждую неделю. Здесь не так много адреналина, это не так много стоит. И поэтому там выбираются регулярно. Угу. Или вот прогулки на квадроциклах, или какие-то еще такие. Вот активный отдых, который не на грани риска, а более-менее такой спокойный. Такі люди думають про себе, розумні. Я би так сказала. Ну, хоча треба спробувати, можливо, в житті щось таке особливе, так? Але до цього треба готуватися. Морально, в першу чергу, так? Підготувати своїх рідних, щоб вони знали, нічого з вами не станеться. З інструктором переговорити і теж запевнитися, що це... Іноді близьких краще навіть не спрашувати і не предупреждати, а просто потім ставиш перед фактом о том, що я вот такой молодець, я прыгнув з парашютом, і все хорошо. Потому что близкие могут послужить барьером, которые внушат некоторый пессимизм и сомнения. И это нехорошо. Лучше пусть они, если поддерживают, хорошо, тогда их привлекаем, едем вместе, все друзьями или семьей едем и спробовать что-то новое. Угу. А вы же много чули и бачили эмоций. То как? Люди, які дуже бояться, з ними все нормально? Чи вони забувають, що треба, щоб з парашутом, коли вони стрибають, треба там все зробити правильно, вчасно, в ту секунду, яку треба? Ну, тобто, щоб це ж було якось сплановано, тим більше, якщо перший раз. Чи ви з інструктором рекомендуєте вперше стрибати? Якщо люди в себе сумніваються, то, звісно, краще все довірити інструктору і не заморачуватися з цілим днем обучення, отработкой всего до автоматизма и проработкой всех рисков. То есть лучше всего пусть делает инструктор, если бояться. Потому что когда человек склонен к такому сомнениям, когда он боится, переживает, он как раз и сам может спровоцировать, что что-то пойдет не так, или он там при приземлении как-то неправильно повернет ноги, забудет что-то сделать, и может там какой-то вывихнуть колено или стопу, или еще что-то, или даже бывают переломы там раз в год. Трапляються такі, так? Ну, це від того, мабуть, що щось пішло не так. Тобто людина запанікувала, так, це перше. Друге, можливо, недостатньо було тренувань, щоб це все допрацювати і щоб це вже було на автоматі, як то кажуть, так? Але ж все одно, для того, щоб це все сталося, то треба, щоб людина вже йшла в спорт, як то кажуть, так? Щоб вона там хоча б місяць походила, потренувалася, а потім вже стрибала. Одного дня достатньо, на ваш погляд? Мені здається, треба більше. Одного дня достаточно, если мы берем прыжок с парашютом, для самостоятельного прыжка. У вас в течение всего дня происходит обучение, вечером вы сдаете экзамен, проверяют инструктора у вас до автоматизма все срабатывания элементы, вам специально создают искусственно условия, как будто что-то пошло не так, вы отрабатываете, все рассказываете, инструктор подписывает, что да, пятерка, да, вы справились, все готовы, и допускают в небо. Ну, и выдают вам обязательно два парашюта, плюс приборы, которые срабатывают в случае, даже если вы потеряете сознание, чтобы открылся второй парашют. Нічого собі. Тобто, навіть це передбачено. Да, да, да. А бувало конечно, таке сделано. На вашій практиці? Як дівчата взагалі? Чи хлопці? Хто втрачає? Зараз буває крайне рідко. Уже в парашютному спорті дуже багато елементів відроблено. Уже статистика там, каких-то нещасних случаїв, або коли щось йде не так, вона там один на 100 тисяч. Тому... Благодаря всем приборам, автоматизации и ну, современным технологиям уже все хорошо. Політати. Багато хто хоче політати в небі. Це так дивовижно. Себе зовсім інакше почуваєш. І зараз дуже модні такі от послуги, коли люди хочуть просто політати. Як тут бути? Це теж небезпечно.
Относительно безопасно, потому что самолеты, это, если мы берем вообще авиацию, то один из наиболее безопасных видов передвижения. Если частные борты, то это сравнимо с управлением автомобилем. То есть мы садимся как будто бы в такси на земле, только здесь в воздухе есть пилот, у которого много часов налета, есть лицензии и допуски на взлет. Можем брать детей, можем брать семью и вместе полетать над городом, посмотреть с высоты там 300-500-700 метров классно. На свой родной район или над рекой, или там слетать в соседнее Запорожье посмотреть. А людина сама может це зробити, політати? Вам дают в небе немножко возможность поуправлять на высоте. Ровно. Можно сделать небольшие горочки, такие вот испытать, там в невесомость на секунду погрузиться, да, такое есть. Если вы хотите самостоятельно управлять бортом, то уже необходимо проходить там летную школу на несколько месяцев курсы и нарабатывать, да, на симуляторах, потом на борту с пилотом. Ну, то вже складніше, звичайно. Да. Це вже не екстрим, не екстремальні розваги, а це вже така серйозна робота, і треба готуватися до цього більш ретельно, звичайно. Ну, і такі види, коли люди вона сама може керувати якимось там літаючим апаратом, таким невеличким, ну там, не знаю, то є теж у вас такі пропозиції, так? На сьогодні вони як запитані чи не дуже? Так, да, звісно, польоти на самоліті, вертольоті – це теж одні з самих популярних. Угу. А з приводу ось повітряної кулі, наприклад, можна теж літати, і якщо ви хочете вразити дівчину, наприклад, багато людей пропонують, наприклад, руку і серце саме там, чи там зізнання в коханні, чи щось іще. Тобто це дуже романтично, це десь там в повітрі, так, і для таких от пар влаштовують саме так. Да, но мы не сильно это относим к экстремальному туризму. Это больше такой активный отдых, спокойный, романтический, когда вы не спеша поднимаетесь на шаре, тоже на высоту там 300-600 метров. И это действительно очень часто служит для предложения руки и сердца. И у нас есть статистика, что 100% девушка говорит «да», отказов нет. На высоте она никуда не денется, ей надо сказать «да». Так, вот, так. Поэтому девочкам все нравится. Это красиво, особенно когда 6-7 шаров собираются на фоні там на окраїні города, літають. Це потрясающе красиво. Так. Всім нравится. Чи є там ризики? Можуть можливо не врахувати температуру, чи не так довго буде він горіти. Ну, от як взагалі з цим? Чи може десь він може запалитись? Ну, все риски и ответственность, конечно, берут на себя подрядчики, которые осуществляют услугу, Федерация воздухоплавания. И если есть какие-то даже риски, то полеты просто отменяют, переносят. Там, допустим, ветер больше 4 метров в секунду, это уже на грани допустимого, и просто всех гостей переносят на другой день, на рассвет. Mm-hmm. Закат подбирают по возможности. Ну так, можешь для того, чтобы не было даже возможности, что шар куда-то подальше унесет, или будет жесткое приземление. То есть, ну, такого. Mm-hmm. Зачем риски? Лучше перенести. Ну так, звичайно, погоджуюся з вами, але ж все одно треба готуватися і до таких заходів, і, можливо, все передбачено, якщо вже багато разів це відбувалося, так? Екстрим, от якщо ви кажете, для вас екстрим – це одне щось, так? А для когось може бути іншим. Хтось боїться висоти, хтось боїться води, хтось там боїться керувати якимось транспортним засобом, так? То ось з цим ви працюєте. Як ви людину можете переламати, як то кажуть, психологічно, налаштувати її на позитив, на те, що все вийде, що ви впораєтесь. Чи ви це не робите? Нехай самі. Ну, кожен інструктор, кожен подрядчик – це, по суті, психолог, який має працювати зі своєю аудиторією, з клієнтами, які прийшли посетити услугу. Тому, звісно, важливо проговорити всі нюанси до события и понять, чего человек боится или с чем работать. Но в наших задачах нету переломать, то есть мы должны объяснить человеку, что если вот есть страх, который за ним всю жизнь гонится, страх высоты, допустим, то после того, как он прыгает с высоты на веревках там, или полетает на параплане, этот страх уходит, и дальше ему жить легко. То есть почему бы это не сделать? Это так же самое, как есть страх сесть на велосипед или на автомобиль. Но если это получается у миллиона людей, то почему я должен этого бояться? Ну так, вроде бы не почему. Просто пробуємо, і далі, як правило, у всіх виходить. Що більше люблять дівчата, що хлопці? Чи є такі розділи, коли ви кажете, оце для дівчаток більше підходить, а це, будь ласка?
парни любят, естественно, где пожестче экстрим, или закопаться куда-то в грязь. Ну, та же вот охота-рыбалка. Если в экстремальные услуги, то переходят уже в квадроциклы, багги или джипинг, когда нужно закопаться куда-то поглубже. Или прыжки с парашютом, или там есть, допустим, пилотирование на Як-52 с элементами высшего пилотажа, когда вот уже наполняешься эмоциями на полную, то девочки такое стараются немножко отложить. Ну вот. Так, я зараз слухала, мені вже страшно. Я не для девочек як... больше конные прогулки подходят. Они даже туда забирают с собой парней и говорят, давай пойдем покатаемся на лошадях. То есть такое чаще происходит. Ну, залежно, який ще кінь, так, можно и там отримати экстрим. Залежно, можно, як ще кататися, так, звичайно. Але ж, ну, ви кажете, от в Грязюку треба, ну, там, так, а там же можуть бути теж ризики, і дуже серйозні. Чи там зробити, наприклад, якусь фігуру в повітрі. Це теж треба вже підготовку мати. Хлопці проходять її, чи вони випробовують на собі одразу? Ну, почти всі услуги, вони йдуть з інструктором. Поэтому инструктор дивится, так, чи може хлопець виконати? Чи? Ну, если мы берем самолет, допустим, Як-52, то там инструктор все делает, вы только держитесь, наблюдаете и... Тобто не сам, виконує. Самому это тяжело еще делать, то есть, конечно, тут нужно обучение. То есть ваша задача расслабиться и получать удовольствие. Ну так, але таке страшне. Если джипинг или багги, то, конечно, вы можете уже сам рулить. Если есть опыт вождения автомобиля, то вы можете самостоятельно зарываться куда-то в грязь или там на эндуро-мотоцикле, попробовать попроходить какие-то пески сложные. Ігоре, ну от наостанок хочеться почути від вас рекомендації, бо через вас багато людей проходять, і ви кожного дня знаєте, бачите, як вони ставляться до тієї чи іншої розваги у своєму житті. Можливо, для когось це вже не розвага, а потрібне дійство, яке допоможе в майбутньому. Ну, чимось впоратись, ну, страхом, можливо, там, чи з переживаннями, хвилюваннями, так? То от як себе готувати? І з чого починати краще? Первое, это включаем авантюризм, ничего не боимся, эгэгэй, такой режим, а давайте, и вперед. Девочки могут заказать яхту покататься, мальчики что-то поболее экстремальное, и берем друзей, родственников и идем каждую неделю, меняем обстановку для того, чтобы разгрузить мозг, для того, чтобы получить новые эмоции, для того, чтобы пообщаться с друзьями не только в соцсетях, а и попробовать что-то новое. Возможно, это вам понравится, и вы влюбитесь, и вы начнете заниматься там каякингом, или яхтами, или квадроциклами, или чем угодно. И это будет ваше хобби потом. Но для того, чтобы понять, что вам нравится, нужно много чего пробовать. Я с вами абсолютно повністю погоджуюсь, тому що це справді для людини буде поштовхом. Вона побачить нові горизонти, і, можливо, навіть якщо ви ще не поїхали кудись відпочивати, а залишаєтесь в місті, то і в місті є дуже багато пропозицій, просто треба вирішити, що вам буде найважливіше, що для вас буде цікаво, що для вас просто, можливо, корисно було би, так? Спочатку з чогось почати, а тоді вже, може, воно якось в житті повернеться інакше. І справді, тоді і справи будуть вирішуватись, і, можливо, стосунки з вашими родичами теж будуть налагоджуватись. Я вам дуже дякую, Ігоре, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, цікаво було, корисно почути, дізнатися про все, що є на сьогоднішній день. А у вас достатньо таких варіантів, коли... Людина може багато чого спробувати на сьогоднішній день. Тож, дякую вам, а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.